Вечір добрий. Традиційно у цій порі розпочинаємо інформаційну програму «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Подорожуй безпечно. Акція від правоохоронців. Відремонтують дах. Виділили кошти. Земельні баталії чи бути майданчику. Статистичні дані. Економіка Закарпаття. Муніципальна картка. Безконтактна система оплати. Семінар для суддів. Захист прав людини. Організація Об'єднаних Націй підрахувала кількість жебраків у світі. Близько 760 мільйонів людей у всьому світі живуть за межею бідності. За менш, ніж 2 долари на день. ООН відзначає, що блага розподіляються нерівномірно, як між країнами, так і між сільськими та міськими жителями, і навіть між жінками та чоловіками. Також, за даними організації, з 2005 по 2015 рік вдалося домогтися зниження на 37% рівня материнської смертності та на 44% рівня смертності дітей у віці до 5 років. Як підрахували фахівці, 8 найбагатіших людей планети володіють коштами, що перевищують загальний статок половини людства – 426 мільярдів доларів проти 409. Варто нагадати, за даними ООН, за межею бідності живуть близько 60% українців. Україна увійшла до трійки країн з найвищою тіньовою економікою. Про це свідчить дослідження Міжнародної асоціації дипломованих та сертифікованих бухгалтерів. Обсяг тіньової економіки в Україні становить майже 46% від торішнього ВВП країни, або 1 трильйон 95 мільярда гривень. Найвищий рівень тіньової економіки в Азербайджані – 68%, на другому місці Нігерія – 48%. Високий показник у Росії, Шрі-Ланці, Бразилії та Пакистані, а от найнижчий у США – лише 8%, а також Японії та Китаї – трошки більше 10%. Проти перетворення України на сировинний придаток виступає лідер радикальної партії Олег Ляшко. Про це він заявив представникам Євросоюзу та акцентував увагу партнерів з Європи приходити з інвестиціями та вкладати кошти у розвиток українського виробництва. Радикальна партія не дозволить перетворити Україну на сировинну колонію. На цьому наголосив Олег Ляшко на зустрічі з віце-президентом Єврокомісії Валдісом Домбровскісом. Політик підкреслив, що він разом із колегами по фракції є авторами металургійного закону, який ліквідовує дефіцит металобрухту, а також законопроекту, який забороняє вивозити з України ліс-кругляк, чим сприяє розвитку вітчизняної деревообробної галузі. Я зустрічався з європейськими інвесторами в нас в Україні вже в Томирі, на Рівненщині, на Львівщині, які з моменту дії мораторію на вивезення необробленого лісу вклали в Україну десятки мільйонів євро інвестицій. Тому ми закликаємо, звертаємось до наших європейських друзів і партнерів приходити в Україну з інвестиціями, створювати тут робочі місця і вивозити чудову продукцію, виготовлену в Україні, на європейські ринки, а не сировину. Політик переконаний, що стосунки України з Євросоюзом повинні будуватись як партнерські, тому з України має вивозитись не сировина, а готова продукція. Хочу запевнити вас, пане єврокомісар, що ми докладемо всіх зусиль і не дамо скасувати мораторії і дозволити вивезення з України сировини. Я просто хочу, щоб наші європейські партнери і колеги реально дивились на ситуацію в Україні. Ми за рівні партнерські стосунки з Європейським Союзом. Разом із тим, Олег Ляшко подякував членам Єврокомісії за підтримку України у боротьбі з російською агресією. Надзвичайно важлива дружня позиція Єврокомісії щодо посилення санкцій проти російської агресії. Сподіваюся, що кожна притомна людина в Європі розуміє, що українці борються не лише за свою незалежність, але і за мир в усій Європі і в світі. Українці стрімко позбавляються доларів. Населення України з початку року на готівковому ринку країни продало їх більше, ніж 1,5 мільярда. Про це зазначається у звіті Національного банку України. Лише за червень 2017 року населення України продало готівкової валюти на 338,5 мільйонів більше, ніж купило. Загалом цього року продовжується тенденція щодо продажу валютних заощаджень населенням країни. В Україні помітно зменшилося безробіття, повідомляє Держстат. Гендерна нерівність на ринку праці зберігається. Безробітних жінок на 23% більше, ніж чоловіків. Кількість зареєстрованих безробітних в Україні в червні склала 1,3% населення працездатного віку, тоді як у відповідному періоді минулого року показник був на рівні 1,5%.
Про це свідчать дані офіційної статистики. Таким чином, рівень безробіття скоротився в порівнянні з аналогічним періодом минулого року на 18%. Як зазначає Держстат, кількість осіб на одне вакантне місце в червні знизилося в два рази в порівнянні з червнем 2016 року і становить 5 безробітних. У той же час одержувачів допомоги з безробіття стало менше на 49 тисяч осіб. Середній розмір допомоги в червні склав 1921 гривню. Нагадаю, в Україні планують посилити вимоги до виплати допомоги з безробіття. Нові правила розглядають в парламенті. Згідно з ними, спеціальні інспектори будуть перевіряти, чи не підробляють потай офіційні безробітні. А от на Закарпатті досить складна ситуація з працевлаштуванням. За даними обласного управління статистики, на одне робоче місце претендують 5 осіб. І найбільше безробітних саме у містах. Однак в області активно розвивається сільське господарство. Про економічний розвиток Закарпаття – далі Тетяна Легеза. Рівень безробіття на сьогодні – найболючіший показник в економіці, впевнені в обласному управлінні статистики. Найбільше громадян без роботи продовжує Галина Гриник у містах, менше – у сільській місцевості. За результатами заявлених роботодавцями, це всіма роботодавцями, мається на увазі юридичними і фізичними особами до служб зайнятості. У червні поточного року, порівняно з травнем, кількість вакантних посад склала 1064. Це значно менше, ніж кількість безробітних. Щодо працевлаштування, то завдяки інвестиціям кращі показники на Закарпатті у сільському господарстві. Нові сади та насадження дозволяють збирати більше врожаю. Але через мораторій на приватизацію виноградників ці ділянки ніхто не обробляє, і велика їх частина занедбана. Це також негативно впливає на економіку краю загалом. Можна їхати в сторону Мукачева, і як з лівої сторони, так і з правої сторони. Наші виноградники, які використовувалися в нас для виробництва винограду, і вина, в продукції сортового винограду вирощування, вони зараз на даний час занепадають і заростають, перетворюються в чагарники. Дещо гірше за перші півроку, ніж торік, спрацювала і промисловість Закарпаття. Цього року нижчі показники у машинобудуванні. Натомість розвивається текстильна галузь. Поряд з цим Закарпаття активно співпрацює з країнами ЄС. Мова про торгівлю з Угорщиною, Словаччиною, Австрією. Тим часом найбільше завозять товарів з Китаю. Це 14% з усього імпорту в регіоні. Чергова смертельна ДТП трапилась на Закарпатті. На Воловеччині у результаті дорожньо-транспортної пригоди загинула жінка. Сталося на 725-му кілометрі автошляху Київ-Чоп біля села Підполоззя. За попередніми даними, водій автомобіля «Пежо», житель Львівщини, заснув за кермом та зіткнувся з відбійником. Сам чоловік і ще одна пасажирка отримали травми. Жінка, яка загинула, була на 8-му місяці вагітності. Подорожуйте безпечно, закликають патрульні області. З 10 липня на Закарпатті стартувала акція від патрульних поліцейських. Правоохоронці проводять роз'яснювальні бесіди з водіями та пасажирами, пояснюють, чому варто їздити з пристебнутими пасками безпеки. Більше про акцію Євгеній Пасічник. Початку цього тижня патрульні поліцейські активно зупиняють непристебнутих водіїв. Пасок безпеки – саме та річ, яка допомагає мінімізувати отримання травм при різкій зупинці. У поліції кажуть, кермувальники часто це правило ігнорують. Триває акція «Подорожуй Закарпаттям безпечно». Полісмени проводять профілактичні бесіди з водіями та пасажирами, які нехтують правилами безпеки, а саме не використовують пасок пасивної безпеки, після чого оформляють на порушників адмінматеріали. Ігнорують вони досить часто і майже кожного дня вони це ігнорують. Вони кажуть, що так, в межах міста ми можемо не пристебуватися. Коли ми виїжджаємо вже за межі міста, то нам пристебуватися треба. Але розумієте, в правилах дорожнього руху цього не прописано, що в межах міста не треба пристебуватися. Згідно з правилами дорожнього руху України, водій зобов'язаний користуватися засобами пасивної безпеки і не перевозити пасажирів, які не пристебнуті. Дозволяється не використовувати пасок особам, які навчають водінню, якщо за кермом учень. А в межах населених пунктів, крім того, водіям-інвалідам, водіям та пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів і таксі. Пані Діана додає, що водіїв має лякати не штраф, який, нагадаємо, становить 51 гривню, а наслідки, які можуть бути, коли водій не пристебнутий. Людина, по-перше, не вдариться головою об лобове стекло, вікно транспортного засобу. Людина більш захищена, людина не вилітає зразу, якщо вже таке ДТП серйозне трапиться, людина не вилітає зразу, пасок безпеки обов'язково він притримує. І водії це, вони розуміють це прекрасно все, але чомусь вони нехтують цим правилом.
Також варто не забувати про безпеку дітей під час руху транспортних засобів. Згідно з правилами дорожнього руху, перевезення дітей, зріст яких менше 145 см, або тих, що не досягли 12-річного віку, повинно здійснюватися з обов'язковим використанням автокрісел. У поліції закликають водіїв не порушувати правила та бути уважними на дорозі. На Закарпатті поблизу кордону пострілами зупиняли контрабандистів. Незаконному переміщенню через кордон тютюнових виробів завадили прикордонники відділу Лужанка. Охоронці рубежів виявили 3 осіб, які на вимогу зупинитись ніяк не відреагували, тож прикордонникам довелось здійснити попереджувальні постріли вгору. Одного чоловіка, який виявився громадянином Угорщини, затримали та доставили до прикордонного підрозділу. Ще 2 невідомих втекли. Також неподалік місця затримання виявили 6 пакунків тютюнових виробів, де знаходилось 10 ящиків цигарок. Викрадений у Німеччині автомобіль виявили на українсько-угорському кордоні. Прикордонники Чопського загону зупинили легковик, розшукуваний Інтерполом. Прибув автомобіль BMW X5 іспанської реєстрації під керуванням громадянина України у пункт пропуску Тиса. Під час перевірки документів спрацювала база даних Інтерполу. На запит прикордонників у робочому апараті Укрбюро Інтерполу відповіли, що транспортний засіб BMW 2005 року випуску перебуває в обліках як викрадений на території Німеччини. Автомобіль та документи на нього передали співробітникам Національної поліції. Найближчим часом на Закарпатті за рахунок дорожнього експерименту почнуть ремонт ще 2 автодоріг. Про це заявляють в Закарпатській облдержадміністрації. Закінчилися тендерні процедури щодо капітального ремонту дороги Перечин-Свалява. Цю дорогу не ремонтували понад 30 років. Крім того, відбувся тендер на капітальний ремонт дороги Синевир, Негровець, Колочаво, Вільшани, Забріть, Драгово, Чумальово, Дулово, Теребля, Вонігово, Буштино. Тут роботи почнуться ще до кінця липня. Ця дорога об'єднує 3 райони Закарпаття – Міжгірський, Хуський та Тячівський. Її асфальтне покриття також не відновлювали з часів здобуття Україною незалежності. Ремонт обидвох автодоріг фінансуватимуться за рахунок перевиконання Закарпатською митницею планових надходжень. Ремонту дочекався і Свалявський міст, зруйнований паводком. Його почнуть реконструювати восени. Наразі триває оформлення документів. Оголошується тендер, терміни подачі заявок – 1 місяць. Реконструкція мосту почнеться після визначення переможця. Роботи будуть фінансуватися частково з обласного бюджету, а частково з Державного фонду регіонального розвитку. Нагадаю, 7 листопада 2016 року паводкова хвиля пошкодила в Сваляві міст, який веде до присілка Бистрий. Вода підмила одну з опор, внаслідок чого бетонне покриття просіло на 1,5 метра. Рух транспорту через міст закритий, однак проїхати в присілок Бистрий можна іншими шляхами. Нарешті відремонтують. У Виноградівському селі Хижа пошкоджений дах місцевого ДНЗ відновлять уже найближчим часом. Дощі та вітри стареньку покрівлю руйнували з року в рік. І ось нарешті на сесії Виноградівської райради кошти на реконструкцію виділили. Про яку суму йдеться та коли місцеві дітлахи будуть виховуватись в оновленому приміщенні – дивіться у сюжеті. Ця старенька будівля – місцевий ДНЗ. Будували її в 40-х роках минулого століття, але стіни ще досить міцні та надійні, що не можна сказати про дах. Через великі сніги цієї зими та часті дощі навесні, він, за словами працівників, тримається лише на чесному слові. Після того, як дощі почали падати, криша намокла, то шифера попадали, криша намокла, і звідти з того угла, дивіться, як тріснуло, стіна йде по швам, до цього вікна, дивіться, там над вікном уже тріснуло. Тож все буде відпадати. А самий угол, вже почти прогнивший, вже лише держить на тому камечкові. Час від часу латали дах самі працівники дитячого садка за власні кошти та власними силами. Приносили з дому черепицю та, жартують, складали наче великий пазл, де якого не вистачає. Криша вже в нас дуже старенька. Та й все, та не видержує. І воно прийшов вітер і познімав черепицю. У нас черепицю в дах закритий. У нас іще вдома, у кожного є черепиця, бо у нас у кожного є. І ми прийшли, поремонтували. Мій чоловік, ми закрили, ну або вітер вже її сезнув. Закрили брезентом, щоб не протікало десь. Після чергової негоди садочок закрили на 2 місяці. За цей час працівники зробили косметичний ремонт традиційно власними силами. Втім, на відновлення даху кошти потрібні чималі. 1 числа ми відкрили знову садок, всі вийшли на роботу, але обратно ця нагальна проблема. Пішли дощі і почало замочувати вже стіни. Будівля з 36-го року. І в 2 кімнатах у мене знаходиться 42 діточки. Виховують тут дітей від 1,5 до 5 років. Є ще близько 35 заяв від батьків, тож зберегти єдиний садочок у селі – справа честі.
Ми навіть не знаємо, як це повести з цими дітьми. Чи забирати їх з котої стіни з ліжками, десь класти їх далі спати, бо то страшне діло. На останній позачерговій сесії районної ради депутати таки звернули увагу на проблеми садочка і виділили на реконструкцію 80 тисяч гривень. Там залучать спеціалістів, підрахують, якщо буде потреба дофінансування, якщо вони не вкладуться в ці 80, то будемо дофінансовувати. Після оформлення всіх необхідних процедур та проведення тендерів місцевих дітлахів будуть виховувати вже в оновленому дитсадку. На Свалявщині розгорівся земельний конфлікт між місцевим підприємцем і селянами, які не бажають віддавати бізнесмену частину ділянки, де розміщений дитячий майданчик. Люди кажуть, документи на право власності чоловік на ділу показувати їм відмовився, тому вони не згідні переносити звідси гойдалки та гірки. Деталі у сюжеті Яни Шершун. Земельна ділянка, на якій розміщений дитячий майданчик, розташована просто під вікнами. В цю частину двору автомобілі заїжджають дуже рідко, тому матері спокійні. Діти під наглядом і їм нічого не загрожує. Проте кілька днів тому місцевий підприємець заявив, що викупив цю ділянку разом з будівлею, а тому невдовзі майданчика там не буде. Кажуть, що вони приватизували цю і нашу ігрову площадку. І вже насадили йолочок, насадили то, і хочуть забрати на свою ігрову площадку. Дуже хочемо, щоб нам залишилася ця площадка дитяча, того, що мої діти тут граються, я за них переживаю, далеко відпускати не зможу, а так я бачу їх навіть з вікна. Ми дуже просили цього власника, щоб він нам залишив. Він сказав, що того він не зробить ніколи, але і документи показувати не хоче. Жителі поверхівки кажуть, сільський голова запропонував їм іншу ділянку під дитячий майданчик, але вони не згодні. Там неподалік бар і постійний рух автомобілів. Садик. У нас діти 2 роки, там урочи, день, неділю, літа, машина, там бар. До слова, неподалік від дитячого майданчика є водозабірна споруда, і за законом в радіусі 25 метрів навколо неї не можна нічого будувати. Огорожі в тому числі. Це унеможливить з одного боку під'їзд до водозабору. Окрім того, проїхати тут, наприклад, пожежній машині також буде складно. Пожарну зараз, що мені ламати його? Треба ламати, звісно. Ну так ламати. А для чого мені ламати, коли то може інакше буде? Не тільки ламати, якщо то буде, то ламати, а чому ні? Підприємець поспілкувався із знімальною групою. Чоловік каже, що у 2014-му купив будівлю і земельну ділянку біля неї загальною площею близько 0,8 гектарів під приватного підприємця. Документи людям і справді відмовився надавати, мотивуючи тим, що показував місцевому депутату, але на камеру продемонстрував. Ви можете нам показати документи, де є вказано, що ця територія також якби підпадає під приватизацію у ваших документах? Можете показати? Я покажу. Можете їх принести сюди чи нам кудись з вами? Ні, я сюди нести не буду. Якщо ви маєте бажання, можете піти, я вам покажу. Маємо. Трохи більше прояснив ситуацію сільський голова. Роман Годя каже, в 1997 році цю будівлю разом з прилеглою територією приватизував місцевий підприємець, який у 2014-му продав це майно теперішньому власнику. Документи є, будівля та ділянка належать дружині підприємця. Проте чітких висновків від геодезистів та землеупорядників щодо межі приватизованої землі нема. А тому з'ясовувати і ділити односельчанам поки немає що, адже, можливо, межа якраз до майданчика. Коли рубали сі то полі, ми узвали, прийшли зараз. Те, хто з району, от досі каже, все, а далі не на крок ми бачити може йти. Не на крок. Чорною по білому все балувати. Що то ви ні не зрізали? Разом з тим, якщо підприємець має більшість необхідних документів і дозволів, то тут виникає питання до місцевих депутатів, які швидше за все, знаючи про явні порушення, ухвалили рішення на користь нового власника і фактично узаконили його право на цю землю. Бізнесмен також постраждав, адже тепер конфліктує з місцевими жителями, а громада обурена, що їхньої думки ніхто не спитав. Ні депутати, ні підприємець. Проте всім сторонам конфлікту врешті вдалося знайти компроміс. Першочергова сільська рада викликає на місце геодезцентр, щоб задати всі координати в правильні межі, і згідно вирішення цього питання будемо встановлювати, чи належить ця ділянка громадянину Шипович чи ні. Тож далі буде. У світовому рейтингу вакцинації дітей Україна опустилася до рівня Сирії та Сомалі, повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я. Як наголошується, у 2016 році у 8 країнах охоплення коклюшно-дифтерійно-правцевою вакциною було менше 50%. Одна з цих країн – Україна. У світовому рейтингу за показниками вакцинації дітей Україна увійшла до вісімки країн з найнижчими показниками. У 2016 році 13 мільйонів немовлят у всьому світі. Один з кожних 10 новонароджених не отримали жодного щеплення. В Ужгороді відбувся семінар для суддів місцевих, загальних та апеляційних судів областей Західної України. Протягом 2 днів 26 служителів Феміди говорили про верховенство права та права людини. Докладніше про роботу семінару розкажуть мої колеги.
17 липня виповнилось 20 років з дня підписання Україною Європейської конвенції з прав людини. З цієї нагоди в обласному центрі Закарпаття зібрали судді місцевих загальних та апеляційних судів так званого Західного регіону. Всі разом впродовж 2 днів були учасниками семінару, темою якого і стали основні права людини, прописані у конвенції. Ми можемо сказати, що в судовій практиці вже відбулися, і ми можемо це констатувати, певні титанічні зрушення в напрямку захисту прав і свобод людей на інших мовах. І тому найкращим способом, ми так вважали, відсвяткувати цей ювілей було провести навчальний семінар для суддів з питань верховенства права і практики застосування європейського суду. Під час семінару фахівці Національної школи суддів провели лекційні заняття, які супроводжувалися жвавими дискусіями між самими суддями та стосувались основних положень Конвенції з прав людини. Національна школа працює вже досить довгий час за зовсім іншими стандартизованими програмами, ніж це було колись. І ми максимально впроваджуємо інтерактив, щоб навчання суддів не було, скажімо, таким лекційним. Подача матеріалу була не лише лекційною, а застосовувалися такі методи навчання, які би формували у суддів навички застосування тих чи інших положень. Такий семінар на Закарпатті проводиться вже вп'яте. Його організатори відмічають важливість їх проведення, адже саме положення Конвенції з прав людини є основним пріоритетом для суддів при здійсненні ними правосуддя. За цей час Конвенція стала частиною національного законодавства. І не тільки судді, але і державні службовці, органи правопорядку і так далі, але і судді особливо, вони застосовують і Конвенцію, і практику Європейського суду у своїй щоденній роботі. Під час роботи семінару учасники також мали нагоду побачити документальний фільм про роботу Європейського суду з прав людини. Ініціаторами його створення виступили самі представники Європейської інституції. У Києві, Дніпрі, Чернігові, у Мукачеві, а незабаром і в Ужгороді. Муніципальна карта містянина найближчим часом має з'явитися і в обласному центрі. Таке рішення днями прийняли на сесії міської ради. Тож, коли варто чекати безконтактну систему оплати та що з цього приводу думають ужгородці, дивіться у наступному сюжеті. Муніципальна карта містянина незабаром і в Ужгороді. Рішення затвердили на сесії міської ради. Ми хочемо її розпочати саме для пільгових категорій наших громадян, для того, щоб вони могли нею користуватися як і платіжною карткою, і ми зможемо вести облік саме цієї категорії громадян. Муніципальна картка перш за все допоможе удосконалити процес надання соціальної допомоги, адміністративних, медичних та освітніх послуг. Громадяни матимуть змогу отримати пільги, оплатити комуналку, навіть проїзд у маршрутках. Ужгородці кажуть, перспектива хороша. Добре, такий переваж, не треба ні пенсію, ніякий, там все на одній карточці є. То було би серйозно. Дійсно, постав собі гроші і не переживай, що немає за що розрахуватися, а так якось знайти то ті гроші. Можна і 200 гривень поставити. Скільки маєш? Ну так то було би непогано. Дуже удобно. Карточка є, вона багато місця не займає. Считати, перешитувати, нічого не треба. Дуже було б удобно. Міська рада Ужгорода заключила договір з Приватбанком. Саме вони виготовлятимуть картки для ужгородців. І тут запевняють, до процесу готові. Це будуть кошти самих громадян Ужгорода, але надаючи певну інформацію у банк, люди зможуть користуватися пільгами у аптеках за проїзд або в інших закладах міста. Це тільки запроваджений проєкт, сам проєкт тільки в процесі розробки. Однак виготовити карту – це ще не все. Для початку у місті мають бути установлені безконтактні прилади. А коли це буде, наразі невідомо. Переговори щодо впровадження муніципальної карти відбулися ще кілька місяців тому. Однак відповідне рішення на сесії було затверджене тільки цими днями. Варто додати, Ужгород сьогодні чи не єдине місто, де ще не впроваджена муніципальна карта містянина. Однак жителі не втрачають надії і сподіваються на найближчу перспективу. Будемо думати, що все буде добре. На Закарпаття їде ретро-паровоз для Боржавської вузькоколійки. Його привезуть до нашого краю з Кіровоградщини. Таким чином вийшла на фінішну пряму реалізація пілотного проєкту Міністерства інфраструктури України за підтримки Закарпатської ОДА спільно з партнерами з Німеччини та Швейцарії. Використання ретро-паровоза на Закарпатті було задумано на початку року для відродження та популяризації Боржавської вузькоколійки. Паровоз ГР-280 із кінця липня по кінець серпня у вихідні і святкові дні буде курсувати вузькоколійкою між Іршавою, Хмільником та Виноградовом. Пілотний проєкт із використанням РГ-280 – тільки перша частина планів із відродження Боржавської вузькоколійки.
На Закарпатті з'явилася ще одна атракція. Любителі активного відпочинку на природі можуть прокататися з вітерцем – літньою тюбінг-трасою. Як написав краєзнавець та експерт з туризму Федір Шандор на своїй сторінці у Фейсбук, нова літня атракція – тюбінг-траса «Горам Пинці» з'явилася у Хуському районі. Це захопливий та екстремальний атракціон, що представляє собою міцні надувні санчата, дуже схожі на круг для плавання. Лежачи чи сидячи на ньому можна спускатися трасою, облаштованою на схилі. Така розвага вже популярна в багатьох країнах не лише серед дітей, але й серед дорослих. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Зберегти пам'ять – меморіальна дошка герою. Двосторонній рух, безпека на дорозі, унікальна операція, новітні технології. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Гарного вам вечора. Побачимось на цьому ж каналі.